З 1 червня 2024 року тариф на електроенергію становить понад 4 гривні за кіловат на годину. Це майже вдвічі більше, ніж було. Українців такі зміни не радують, бо в умовах війни люди намагаються економити на всьому. Зарплати не повишають, а ціни ростуть, можна сказати, кожну неділю. Навіть якщо не по два рази в неділю заходиш в магазин, ціни піднімаються. Тому я і так цей світ економлю, а зараз прийдеться ще, я не знаю, як економити. Зміна вартості електроенергії позначиться не лише на кишенях пересічних українців, а й на роботі бізнесу та підприємств. Наприклад, під час Великої війни вже змінилися ціни на хліб – від 10 до 20% в залежності від виду продукції, кажуть на одному з одеських хлібзаводів. Але найважче нам якраз конкретно зараз в цьому місці в червні, тому що з незрозумілих причин дуже зросла вартість борошна. Тобто вартість борошна лише за минулий тиждень, за перший тиждень червня зросла більше як на 25%. І вже з 1 червня зросла вартість електроенергії для підприємств більше як на 23%. Але підвищення цін на електроенергію, за словами чиновників, є необхідним рішенням, аби країна взагалі не залишилася без електропостачання. Адже критична інфраструктура серйозно постраждала внаслідок російських обстрілів. Ви сьогодні бачите, що генерація в Україні сьогодні всі тепло, водо, ТЕС, ГЕС, всі сьогодні розбиті ворогом. Да, у нас залишилася тільки генерація атомна генерація. Імпорт, який ми сьогодні, це займається Міністерство енергетики. Імпорт, який нам сьогодні дають, також не вистачає. Це ми ще кондиціонери не включили, повірте. Підвищення тарифів найближчим часом може бути не особливо відчутним через впроваджені графіки відключень. Але в ДТЕК вже зараз закликають споживачів привчати себе до економії електроенергії. Для того, щоб в години, коли електроенергія все ж таки з'являється, не було аварійних ситуацій, ми, як завжди, такі прості поради даємо – не вмикати одночасно всі енергоємні електропристрої, користуватися їми по черзі. Якщо у вас ще збереглися в оселі лампи розжарювання, то по можливості замініть їх на LED-діодні. Тим часом Міненерго запевняють, навіть новий підвищений тариф не покриває всі витрати на виробництво та постачання електрики. Та підкреслюють, він має бути набагато вищим. Тариф складається виключно із собівартості витрат, без жодної копійки будь-якої надбавки. Ринкова ж вартість однієї кіловат-години складає більше 7,5 гривень. Водночас Міненерго мають надію, що ситуація в енергосистемі суттєво покращиться вже восени та взимку. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.